Семьи украинских политзаключенных, удерживаемых в России, получат по 100 тысяч гривен. Об этом заявил премьер Владимир Гройсман. По его словам, деньги выделят из госбюджета. Премьер также пообещал, что правительство будет всячески помогать в освобождении людей, которые ни в чем не виновны. Мы примем сегодня решение про поддержку родин политических вязнів и выделим каждой родине по 100 тысяч гривен, потому что есть много витрат. Є багато проблем, які потрібно вирішувати. Але також я хотів би ще раз підкреслити, що важливо консолідувати зусилля всього світу. Я дякую сьогодні від імені уряду України нашим союзникам, Сполученим Штатам, стратегічним партнерам і в тому числі колегам по Європейському Союзу. Ми маємо незмінну підтримку, позицію всіх, що є міжнародне право, є суверенітет, і це все потрібно поважати.